Задав сьогодні таку прикольну штуку, як робити казуальний бевел. В чому суть? Є в нас, наприклад, бевел якийсь. Ctrl-B. Бевел. І нам треба його нерівномірний зробити, а там звузений, не звузений. Що ми робимо? Так, зараз автосмус. От, наприклад, по центру треба звузити тут. Що ми робимо? Беремо дві прямі. Shift декопіюємо. P відокремлюємо. Є кадовські плагіни, щоб, допустимо, знайти перетин двох прямих. Ну, можна це без них робити. Два рази G вниз опускаємо, Alt зажимаємо, верх один вертекс піднімаємо. Другий вертекс виділяємо. Включаємо тут прилипання до еджів. G два рази назад, Alt зажимаємо. І з контролом примагнічуємо. Примагнічуємо до цього ребро. Все. От перетин точно ми знайшли. Тепер Shift-S, курсор to selected, встановили курсор. Напрямні можна видалити. Що тепер? Тепер заходимо в Edge. Ми можемо вибрати тут від курсора. Виділити ці вертекси. І тепер S. Звузити або зменшити бевел. Він бевел чітко буде ну, від угла працювати. Тепер Ctrl-B робимо бевел градієнтом. Все прекрасно. От у нас кут такий казуальний зробився бевел закруглений, типу як на костях там цих ігральних. І так далі. Такий прикольний бевелок вийшов. Що робити, якщо, наприклад, у нас тут, ой, зараз розділю. Це далеко відмінив. Да ладно. Ай, ладно. X. Є словеч. Що робити, якщо в нас на бевелі вже декілька є поділок? Ага. Ми не можемо вибрати отак, наприклад, декілька поділок і тут встановити Individual Origins, тому що нам треба від курсора Origins, тобто двойного не можна. Але ми можемо просто-напросто, наприклад, виділяємо. S, от щоб бока не зужувалися, це в нас вісь X. S, Shift, X. І тільки по двом осях він звужується, розвужується. Якщо ми включимо пропорційне редагування і, наприклад, виберемо потрібну вісь. І S, Shift, X. І тепер ми можемо коліщам мишки регулювати силу впливу пропорційного редагування і робити всякі різні форми бевела з закругленнями. От такий прикольний лайфхак. Лайк, підписка, дзвіночок. Всім пока.